там затроллил. Ого, прикольно. Так, запита прийшов, ось чому не відпрацьовує LDA, а, відкрити це. Додаємо Руслана. Де запит прийшов? Попрохайте його ще раз перезайти. Хто там? Так, здорово, Руслан. Сьогодні ми з вами, використовуючи даний ресурс, будемо розглядати архітектурний паттерн, який буде вам дозволяти відокремлювати логіку програми, да, вашої програмної частини, вашого застосунку від візуальної частини представлення. Цей паттерн є архітектурним, ми це вже розібрали. Він був там історично представлений ще в 2015 році, коли вам було 2 роки, так, десь приблизно або 1. З чого складається MVVM? Він складається з 3 компонентів. Моделі. Що таке модель? А, вон знизу написано. Так? Далі, моделі уявлення. Це одне слово. Ну, типу, одне слово, одна абревіатура, view model. І уявлення view. З точки зору блоків, да, або компонентів цієї діаграми, в принципі, все зрозуміло, але тут додається додаткова концепція, як команди. Так, прив'язка даних ми вже розглядали, data binding у всіх напрямках. І отримання даних. Тобто в моделі зберігаються дані, view їх проміжково оброблює і відправляє команди, view model проміжково оброблює. Відправляє команди до view. Дуже поверхнево модель описує дані, що використовуються в застосунку. Моделі можуть містити бізнес-логіку певну, яка безпосередньо пов'язана з даними, наприклад, логіку валідації властивостей моделі. У той час модель не повинна містити жодної логіки, бізнес-логіки, так, пов'язаної з відображенням даних у view. Власне, view або представлення визначає візуальний інтерфейс, який користувач використовує для взаємодії з програмою. Для цього використовується XAML, якесь вікно. Як клас Windows, у WPF може містити як інтерфейс у XAML, так і прив'язаний до нього C-Sharp-код. Проте в ідеалі C-Sharp не повинен містити будь-якої логіки, крім хіба що конструктора, який викликає метод initialize компонент. Але коли в файлі пов'язаного коду все може бути, все ж таки може бути певна логіка, то складно продати. Що за переклад? Використовувати view model, так? Тому для того, щоб організувати передачу даних від моделі до представлення, так, які бачить користувач, з яким взаємодіє, був доданий додатковий прошарок, який називається ViewModel, або модель подання, або модель представлення. Вона пов'язує модель і представлення через механізм прив'язки даних. Якщо в моделі змінюється значення властивостей, при реалізації модель інтерфейсу Identify Property Change. В якій частині ми використовували цей інтерфейс? Богдан. Перескладання? Що ти качаєш головою? Ні. Коли ми використовували цей інтерфейс? Коли ти мав би використовувати цей інтерфейс? Новіка? В якому компоненті цей інтерфейс ви вже використовували? Дмитрішин, Фріч, Шевченко. Де? Шевченко. Шевчук. Шев. Шева. Во. Когда Шева его использовал? Богдан. Когда переразвали данные? Нет. Ну да, но нет. В каком компоненте вопрос был? В якому компоненті? Илья? Перескладання, Ілля? В якому компоненті I notify property change використовувався?
А точно помнишь, что это был, да? Что? У нас назывался... Что-то там? Какое... Лобцы на галерце. Да, там на горите модул, и может, вот это, наследовало. Модель, да, об'єкта, який має відображатися в DataGrid, компонент DataGrid. Та перекласти можуть всі з англійської мови. Питання було до половини, 99% групи не знає, що це таке. Тому готуйтеся, хлопці, у вас будуть горіти шари. Власне, ця реалізація моделі інтерфейсу, автоматично йде зміна даних при цьому, якщо вони у даних представлені будуть змінюватися. ViewModel також може містити логіку затримання даних з моделі, які потім передаються до View, а також ViewModel визначає логіку щодо оновлення даних моделі. Так, це дуже поверхнево, але ви маєте запам'ятати саме цю діаграму. Будеш собі на обличчі малювати і перескладання. Максим, ну ти чув мою пропозицію? Поважати своїх колег і зробити кишу. Ну, але я сам провокую тебе. Так, а ти потім будеш якось себе не так відчувати. Так, переходимо до першого пункту, який він, чому він. Так, і як завжди, на метані підкидує суперкласну штуку, саме не відображення у результаті цього, нічого. Так, тому ми забуваємо на метані, і переходимо до MSDL. Тут можна буде продивитись більш-менш структурно або не структурно або до хабру. Розуміння. Чому? Тому що попередній матеріал трохи глючить з перекладом. Тому. Але дві частини, де друга не знаю. Навіщо взагалі потрібно використовувати паттерн MVVM? Так, що ще за зайвий код потрібно писати? Те ж саме можна було зробити простіше і зрозуміліше. Відповідь – це, якщо у вас невеликі проекти, вони там бізнес-логіка прямолінійна, все це спрацьовує, але варто йому стати трохи більше, так, пописати його десь 3 місяці, як ви пишете свій проект, так. І логіка програми розмазується в інтерфейсі так, що потім весь проєкт перетворюється на монолітний якийсь клубок, який простіше переписати наново, ніж намагатися розплутати. Для наочності можна подивитися на ці дві картинки. Оце зараз проєкт Дмитрішина. Base MVVM. Так, а потім це проєкт Дмитрішина, коли Іван Сергійович йому сказав, що його відрахують. Якщо він не використає MVVM, бо отак воно і все працює. Так? Або Максим намалює на обличчі перескладання, я йому зарахую цей проєкт. Ну, можна зі мною дуже класно домовити. Так, у першому випадку програміст. Зі словами, мені потрібно просто з'єднати цей порт і цей. Навіщо мені тут кому такий леблик, який там щось організує маршрутизацію мережі. Який сервер. Перше, якщо подивитись на MVVM, так, на модель проміжковий прошарок ViewModel та представлення View, то приклад номер один – додавання двох чисел із висновком результату. Ну, тобто потрібно додати два числа і вивести результат. Як за допомогою MVVM можна вирішити цю задачу? І якою методикою ви маєте користуватись, коли будете аналітично підходити до аналізу технічного завдання. Аналізу технічного завдання, методика написання програми. Так, то що замовляє?
буде полягати в тому, що model first. Що це означає? Пропрацьовувати об'єкти, які будуть відображати або відповідати за модель, задання. Перше, це розробити модель програми, намалювати інтерфейс програми і з'єднати інтерфейс та модель з пошарпом ViewModel. Отже, наше завдання – написати застосунок додавання двох чисел з виведенням результату. Виконуємо перший пункт, пишемо модель. Шевченко, Шевчук, Шева, ти розмовляєш у время лекції, чувак. Останній раз підтверджую, Артем. Я розумію, що робити з тебе точку булінгу не потрібно, але чому я чую твій голос, коли я розмовляю? Перший пункт. Пишемо модель. Модель – це місце в програмі, яке може вимагати певного творчого зусилля. В принципі, ви творчі люди, тому з моделями нічого складного немає. Тим паче, що ви вивчаєте паралельно базу даних. Ні, автокад – це протеза. Це прям в серце були креслення. Я ще й Анжелі Петрівні не показував. Проте, творчість – це досить затратний за ресурсами розумовий процес, і слід уникати надмірного звернення до нього. Ну, якось автор сам протиречить. Але, по-перше, щоб не перенапружуватися, як це не перенапружуватися? Ну, добре, не перенапружуйтесь. По-друге, ваш побратим із програмування, та й ви самі за кілька тижнів, зазирнувши до вас у код, був би примушений донати захоплюючи часом слідування творчим польотам думки. Тобто ви як не придумуєте там якусь модель, що потім ваш колега не зможе усвідомити того, що ви там не придумали. Всі місця, де вам потрібно здавалося б застосувати творчість, необхідно забезпечені докладним коментарем. Хто там писав дан, коли вдома писав код, вчора на парі пішов на пару, не пам'ятав, що за код був написаний вдома, і Артем його були де коментарі. Один в один ваша ситуація вчора. До речі, існують численні паттерни програмування, які ми будемо потім розглядати, де не потрібно, ну, де ваша творчість буде формалізована. Тобто ви навіть не уявляєте, що ви зараз вже використовуєте ці паттерни. Але модель в нашому завданні буде складання двох чисел із поверненням результату. В принципі, модель може зберігати ніякого стану. Тобто, що таке стан? Ідея в чому? Ну от, наприклад, Дмитрішин зараз в якому стані знаходиться? Недосипання. Тобто в нього час Анпіосом, так? Там не Дмитрішин. Я напишу якийсь там псевдокод. Що там стрім? Там не. Типу коментар Дмитрішин. Що в нього там? Sleep level якийсь або sleep time. Це що у нас? Ноль. Ну, якщо не вийде, то я думаю, що... Я б просто. Ну, давайте так. Є якийсь там тип тайм. Що там ще є внутрі шума? З точки зору його стану там. Як я тобі можу? Систем проект... Ті дисципліни, які він вивчав. Так, там. Юніверсити. Тобто така приблизна псевдоструктура, яка може вважатися станом конкретного екземпляру класу. І він може там мати Дмитрішин, там сліп тайм там 0 годин і десь там цих предметів, які він вивчав. Тобто це не просто клас, це не просто сукупні зміни. Так, це одна абстракція, яка називається станом якогось
об'єкту. Не об'єкту, а програмного забезпечення. Або станом, можна назвати якоюсь частиною, так, вашого застосунку. Станом бізнес-логіки. Чому? Тому що різні компоненти можуть мати різні стани. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що це за концепція і чому саме тут чувак сказав ніякого стану. Так, але ви маєте для себе створити зрозуміння, що набір змінних, якими ви звикли користуватися під час написання бізнес-логіки, може об'єднуватись у абстракцію стану. Це вам дуже потім знадобиться, коли ви будете вивчати фронтенд фреймворки, Angular, Vue, там все це є. State Machines. Тобто, модель може бути реалізована з звичайним статичним методом статичного класу. Приблизно static class, mass functs, тобто математичні функції, отримати суму чисел двох аргументів функції, потім повернути результат їх складання. Це синтаксі зрозуміли? Так. Куди стрілка показує? Направо. На переспадання. Так, як можна замінити фігурні дужки, там return має бути, це все замінює скорочений синтаксис лямбда-виріз. Або лямбда-функція, або анонімних функцій. Один рядок. Коли вам буде потрібно щось таке просте зробити, то тут замість, наприклад, якщо б це був якийсь void, можна було б одразу написати в консолі write-len. Чи якось передати сюди ці функції. Тобто це типу стану. Хоча насправді це функція і має, бачите, що я тут написав якісь змінні. Наступний крок. Дивитись методику Model First, це намалювати інтерфейс програми. Створити view, так, аби простіше намалювати. Це також частина, яка може мати місце і творчість. Але, знову ж таки, не варто перебільшувати, користувач не повинен бути шокований несподіванками інтерфейсу. Щоб інтерфейс завжди має бути інтуїтивним. Чи бачив я інтуїтивні інтерфейси, реалізовані Оксаною вами? Не пам'ятаю. Ну, 10% на 90% вони інтуїтивні, але є такі штуки, що не дуже зрозумілі. Але у вас ще буде викладання дизайну, я так думаю, ти обрав дизайн? Ні? А ось таке собі, такий собі у вас вибір. Ну, добре. Ми вибираємо, то ми будемо сервера організувати. Що це тут вітають за ці? Руслан. Ні, Руслан в конфі. Ого. Ого. Це типу мотильок? І він зараз жалить дерево. Ні, він, бачите, показує ось в'ю. Вів модул, а не ніякий. Тобто навіть якийсь мотильок читає лекцію. Знання злочин справедливо. Виключимо свій. Так, давай. Послышки проект. Вот сейчас нам будем стик. Вот, теперь я говорю, да? Нет? Потребно его замать снова. Цифра раски. Он не сюда, это палочка там. Это же мир. Это тот же. У нас личность, вы натыкали. Да, это той самый еще у нас на лекции был. Его никто не врятував, и никто не позбавив его. Он не покупал, судя по всему, не покупал. Да, судя, якось він виживає. Чим він харчується, не зрозуміло. Так, але у нас зараз там Руслан. Паралельно ми лише для Руслана продовжимо лекцію. Але складно відволікатися на цього матерка. Тим паче, що це якийсь вид, який дуже схожий на цю. На пташок. На огромну моль. Ну, не велику моль, але на калібрі так. Це його матч. Так, у нас на лекції калібрі, тому все нормально. Інтерфейс має бути намальований зрозумілий. Наше представлення буде містити три текстові поля, дуже складне, так, представлення, які можна забезпечити ще лейблами, додатковими типовими мітками. Заважальний крок, з'єднання view та моделі через
VM-модуль – це таке місце, яке взагалі не повинно містити творчого елементу, тобто ця частина паттерну залізно вмінюється, обумовлюється. View і не повинна вмістити ніякого бізнес-логіки. Що означає зумовленість View? Це означає, що якщо у вас в View є три текстові поля, або три місця, які повинні вводити користувачі, отже, у ViewModel своїй підкладці повинні бути мінімум три властивості, які приймають та передають дані. Отже, всі дві властивості приймають з View число номер 1 та число номер 2, тобто два аргументи математичні, так, як вони називаються? Операнди. Так. Операції, пам'ятаєте, що таке? Ок, а як називається операнд після дорівнює операції? Завісли. Хто? Можливо, він ніяк не називається. Так. Два числа, третя властивість викликає нашу модель. Опа, не зрозумів. Дві властивості приймають два числа. А третя властивість викликає нашу модель для виконання бізнес-логіки нашої програми. Тобто бізнес-логіка має бути в моделі. Так. Ого. View-модель в жодному разі не виконує додавання чисел самостійно. Тобто ні View, ні View-модель не виконує бізнес-логіки. Так, саме View-модель потрібна тільки для виклику моделі. В цьому полягає функція View-модель з'єднувати View, який теж нічим іншим, крім прийому введення користувачів, даних від користувачів, не займається. Модель, в якій відбувається вчислення, там має відбувати все бізнес-логіка. Якщо намалювати картинку нашого завдання, то ми бачимо щось таке. Оля, що таке зелений колір? Хробаки. Ні, чого хробаки зелені? Тому що його легше всього, більше всього. Оля, що означає зелений кольор? Вона просто дуже далеко сидить. Саме тому я питаю Настю, що таке зелене? Ви звідти бачили якийсь зелений ромбік? Так що таке зелене? View, так, представлення. Блакитний view model і червоний якась модель. І ви бачите, що це поле номер 1, це поле номер 2. Вони передають, ну тут не видно ці стрілки дуже погано, думаю. Вони іншим зеленим позначені. Але стрілки від введення даних до ViewModel. Але бачите, що ViewModel потім ніяк нікуди нічого не передає, нічого не викликає. Хоча ми прочитали те, що ViewModel має викликати методи моделі, де мають бути в моделі саме бізнес-логіка має складати два числа. І потім повертати в цю третю властивість ViewModel результат, який буде відображення математичної операції. Все це ми пояснили, давайте тепер реалізуємо. Саме в WPF реалізована апаратна підтримка паттерну MVVM. Так, View реалізується XAML. Зелений шар буде написано на XAML, мається на увазі про шар. Так, зелені крапки – це будуть текстові поля. Зелені лінії будуть з'єднуватися з синіми, з синім прошарком. Будуть реалізовані через механізм binding. Тобто це в нас data binding. Data binding у нас окрема лекція. Пунктирна лінія показує зв'язок усієї View та MVVM здійснюється, коли ми створюємо наш об'єкт ViewModel та привласнюємо йому властивості з DataContextView. Тому бачимо вікно, бачимо наш контекст, Stack Panel бачимо і тут текстбокси, три штуки. Binding у нас поєднує так, зі значенням, які у нас знаходяться в C-Sharp коді.
Update source trigger в даному випадку виконує передачу значення до ViewModel момент введення даних. Але бачимо, що третє поле, в нього вказане, ну, там, де має бути відображений результат математичної операції, в нього one-way binding, так? Тобто в якого метод прив'язки лише для читання з моделі, з ViewModel. Бо з моделі отриманих даних. Тепер, якщо ми виконуємо останній пункт нашої методики, реалізуємо VM, то наш ViewModel автоматично буде оновлювати View. Потрібно реалізувати інтерфейс, реалізувати лише інтерфейс INotify Property Change. Саме за допомогою нього View буде отримати повідомлення, що тут щось змінювалося. Власне, якось цікаво і дуже просто. Тобто ми використали ViewModel ще до того, як ми зрозуміли, що це таке? Не згоден. Ну, можливо, і так. Але якось це трошки підозріло. Чому? Тому що 99% групи не знає, де воно використовувати. Але бачимо, що у нас... клас, який називається MainViewModel, він реалізовується інтерфейс. Потім тут є Property Change Event Handler, обробник. Так? І ця частина Protected Virtual Void Property Change взагалі автоматично уніфікована для будь-яких властивостей, які б у вас не були створені. Так? Воно автоматично викликає invoke і передає аргументи події, яка повідомляє потім view про зміну стану значення якоїсь властивості. Тобто це стандартний шматок, стандартна функція, яка виконує всю взаємодію між для передачі даних, які були оновлені. Тепер забезпечуємо ViewModel трьома необхідними властивостями. Вимоги для встановлення зв'язку з VM та View таке, що вони мають бути public. Так? Бачимо, що public номер один. Тобто дивіться, ключова особливість C-Sharp, на яку я наступив не один раз. Яка? Що таке getter setter? О, він перед тобою, Жгарю. Тобто в C-Sharp трошки, скажімо так, складніше, якщо ми перевизначаємо або конкретно реалізуємо їх, то потрібно створювати додатковий private атрибут, над яким буде працювати getter setter. Тому що в скорочених записах, наприклад, цього можливого атрибуту я не повинен створювати. А якщо ми повністю getter та setter, то він має бути визначений. Це трошки пантеличить людей, які спочатку лише вивчають C-Sharp. Але ключова особливість, що таким чином має бути викликаний property change для третього числа. І, наприклад, якщо інша сума змінюється, інший оперант змінюється, так інша... Ого, вже не пам'ятаю. Частина математичної операції, сумування. Ну, це з точки зору синтаксису математичного виразу. А? Ні. Якщо ділення там, чи дільник. Ого, ніхто вже не пам'ятає. Другий путь. Два додатки. Лівий, перший додаток, другий додаток. Це номер один. Але дивіться, якщо один з них будь-який змінюється, то викликається подія property change number 3. Так? Тобто ми викликаємо цю подію і вказуємо property name, який має оновлюватися. Остання властивість – це лінія пунктира зв'язку. Де ви бачите синій пунктирну лінію? Що чувак курив, коли писав це? Він повинен
був синім просто, і в нього всі лінії були синіми. Може це синя лінія? Це ось синя, до синього... Во, бачите, тут коли ми пишемо сетер для номер 3, ця властивість буде кожен раз оновлюватись, коли або зчитуватись, коли один з двох намерів буде мінятися. І бачите, що ми викликаємо нашу mass function саме ці два значення, які в даний момент будуть потім оброблюватися. Ми реалізували повноцінний застосунок із застосуванням паттерна MVVM. Давайте розглянемо MVVM на другому прикладі, номер 2, так і на іншому. Тепер ускладнимо трошки наше завдання, але ваше завдання реальне, яке ви на практиках використовуєте, воно ще більш складне. Ускладнено, тому що ви використовуєте analysis.box і не stack panel. Так, ви використовуєте data grid, але там також нічого складного немає. Але компонент набагато складніше, ніж analysis.box. Добре, ускладнюємо потрошки завдання. В програмі буде текстове поле для введення номеру. Буде listbox з колекцією значень, кнопка «Додати», після натискання на яку в число текстового поля буде додано до колекції значень. Кнопка «Видалити», після натискання на яку в listbox буде число видалено з колекції. І текстове поле із сумою всіх цих значень колекції. Ви уявляєте, як це буде виглядати? Чого? Імбеда. Тепер давайте подивимось, як буде виглядати те, що ми прочитали і не дуже зрозуміли, як вона. Ось. Тому пам'ятайте, на початку лекції я казав, або пару хвилин тому, що ви обрали ви дизайн, UX-дизайн або там естетика веб-дизайну для вивчення. Ви ось так ніколи не створюєте ваші дизайни інтерфейсу. Ну, від слова взагалі. Так, тобто, принаймні, хоча б на один рівень, так, цей поле ввода потрібно було опустити у другу колонку. Кнопку там Add зробити на ширині з ремовом. І так далі, там подібне. Або взагалі якийсь інший інтерфейс. Але це, типу, якась симуляція Excel, яка буде рахувати повністю всю суму елементів в списку. Я так гадаю, з точки зору цього інтерфейсу. Отож, згідно нашої методики Model First, необхідно спочатку розробити модель. Тепер модель не може бути стабільною і повинна зберігати певний стан. Значить, у моделі буде колекція елементів. Це котре. Це друге. Потім операція додавання кожної кількості колекції – це обов'язок моделі. Що таке операція додавання деяких кількості колекцій? ViewModel не може залазити всередину моделі і самостійно додавати в колекції моделі якесь число. Вона повинна попросити або делегувати зробити це саму модель. В іншому випадку це буде порушення принципу інкапсуляції. І тут приклад автора, який любить сині лінії. Це ніби водій не заливав, як ведеться, паливо в бензобак, а ліз би під капот і вплискував паливо безпосередньо в циліндр, як це любить робити Євсюков. Так, тобто, буде метод додати бензин до... До чого? Бензин. З моєї точки зору, так як з точки зору Євгенія Охлаждайка, антифріз вона ж,
пов'язана лише з дворниками, так? Тому бензин буде виприскуватись на лобове скло. Ти прижигаєш снігання, це ладма. Куди додається антифріз, народ? В кого є права? Антифріз? Взагалі, він випадає. На... охлаждає? На радіатор, на радіатор. Антифріз. Антифріз охлаждає. Ні, ні. Антифріз – це ж від морозу. Фріз – це заморожувати, анти – це просто заморожувати. Ні, от якраз антифріз, коли ти їдеш на машині, от чуй. Да не в радіатор його. Так, типу, можна ж говорити. Ні, там тема, яка задівання була, а все рівня. Машина будування питання. Антифриз не мерзнет на морозе. Ну, да. И можно через радиатор пропускать, чтобы мотор не бился. С гибалом, наверное. Меня батя же дует. Я просто замерз уже. По логике вещей антифриз должен быть в радиаторе. Да. Сидел, заливал себя. Да, вода не загрязала, и это... Да, его. Тобто для воды в радиаторе антифриз. Да. А почему так? Там Женя розповідає. Так, ну коли Євгеній отримає права, поступить. Тут раді вас зараз лише. Так, ну прикольний припад, він нас трошки розтормошив. Так. Це до МС2. І в третій модель ми додамо суму значень колекції, а також повідомлятиме про зміну через інтерфейс iNotify Property Change. Цікаво, давайте відразу реалізовувати модель. Колекція елементів повинна повідомляти підписників, сабскрайберів, передплатників, як хочете називати ці якби ролі, так, про свою зміну. І вона повинна бути не тільки для читання, щоб ніхто крім моделі не міг її змінити. Отже, є певне обмеження доступу, яке буде полягати у виконанні принципу інкапсуляції. І воно має бути дотримувано неухильно. Так? Щоб самому випадково не створити ситуацію важкого вимоги дебага і вселити впевненість в поле, що воно не звільняється ззовні. Знову ж таки, це з метою полегшення майбутніх проблем налагодження. Крім того, так ми далі все одно підключимо Prism, тільки Prism. Для виконання Delegate Command, то давайте відразу використовуємо Bindable Base або замість самостійної реалізації Identify Property Change. А цього, Дмитрій, ми не використовували. Bindable Base, да? Для цього ми підключимо, до речі, хто вже встановлював через Nuget якісь бібліотеки? Я вставив для MySQL. Одна людина з клубу. Ну, я SQL. SQLize? В Linux я тебе уже говорю подсказывать. Ну, але прикол в чому, я просто вам про це не розповідав, але в дуже багатьох тіторіях сказано, що якщо вам потрібна будь-яка додаткова функціональність, яка там була на злосні, право не потрібно читати Nugget. Або Nuget. Ну, нехай Nuget. Я також читаю Nuget, тому Nuget так Nuget. І встановлюємо там Prism. WPF. На момент написання остання версія 6.3. Відповідно, on property change зміниться на rise property change. Ого. Це вже цікавіше. Але давайте загуглимо, що таке Prism. Добре, не буду використовувати Вікіпедію, використовую статтю Варсова. А вон справа третя реклама.
Находим работу. О, синьор бэкэнд инженер Виктор. На чем? Так це релокація, ремонт, імпала якийсь, лід платформ, тесі. Це знаєте, як є тесне, а найти не можна. Тобто Prism – це розробка Microsoft, так, яка в себе вміщує певні паттерни та best practices, які потрібно використовувати. Тобто Prism вже зав'язали MVVM, але трошки подосліджували цей процес оптимізації. Так, з Prism розібралися, що це бібліотека. І тому наш клас буде виглядати наступним чином. MyMassModel буде... Що воно, Максим, буде внутрішньо робити? Від... Ми наслідуємося чи реалізовуємо інтерфейс? Там немає букви I, це наслідування, так. І ми бачимо, що в нас створюється Observable Collection, яка буде називатись MyValues. Потім в нас буде Read-Only Observable Collections, яка буде називатись MyPublic Values. Але ми бачимо, що тут підкреслення, так? Тобто це якийсь private property. Потім у нас іде конструктор, де ми всередині створюємо або ініціалізуємо Read-Only Observable Collections, так передаючи туди, до середини Private Observable Collections. Потім ми можемо додавати, але дивіться, при додаванні ми, звичайно, механізм додавання, значить до колекції обов'язково маємо raise property change event. Оля, що таке raise property change event? Ну, raise, так, кстати. Та почекай, Оля, кажу. Оля? Я такий бекер. Що таке raise property change event? Ну, тобто я на сленці це кажу, так? А Микола навіть не вимикає наушники. Не витягнув. Ого, вже витягнув. Що таке Raise Property Change Event? Українською, будь ласка. Антон? Я не знаю англійської. Передам. Що? Так, ви мене лякаєте. Ви такі якісь флешбеки починаються. Чи лише я один англійську знаю в аудиторії? Подняття свойства змінено. І івент це, як я казав, Raised Property Changed Event. Подія. Подія. Оля, перефразую або підсумуй. Ні, підсумуй. А ти повністю має якісь місця? Настя підсумуй. Микола підсумуй, Андрій підсумуй. Зростання змін. Какое зростання? Властивості. Райс. Ні. Ну так это вызов и верно. Тут в этом контексте это вызов. Ну, а ви чого, райсьте? Ну, райсьте. Добре, Максим тут каже Дмитричина, що... Максим каже Максиму. Райсьте взагалі високою, хоч знати. Віднімати. Українською. Но. Райсьте. Віднімати звідкись. Або викликати, або ініціалізувати цей івент. Так, і ми бачимо, що property change в нас називається sum, так, сума. Ну, за прикладом попереднього зрозумілого для нас звичайного реалізації, так, зміни. Тобто там якісь property. Ви бачите тут у описі десь property sum? Хороший вопрос, я також не бачу. Remove value, так. А в прошлом було вроде. Ні, ми нової приклад два розглядаємо. Там внизу є, що це сам.
Видаляємо значення за якимось індексом, перевіряємо, чи знаходиться індекс в рамках меж нашої колекції, потім ремовуємо за індексом. І знову викликаємо RiseProperty-Change, натикаючи нашому фреймворку, що у нас має бути щось змінюватись, наша сума. І нарешті ми бачимо наш property, який є сумою, сумою функцій. Подивіться, новий для вас синтекс, що він позначає, крім того, що він рахує суму. Що це? Публічний int sum, це що? Це одночасно і... Це делегатор? Ну, можливо, кстати, тому що там на попередньому шматку кода писали ще, що буде якийсь delegate command викликатися. А там далі написано, я спробую використовувати. Навіть можна написати? Не можу делегировать. Можна поділити. Чесно, зрозуміло. Але з точки зору синтаксису, це властивість, да? Бо мембер, то член класу. Я заходно можу це називати, атрибут класу. Але відразу в нього записан і що безпосередньо сам сетер. Так? Він буде ще запечатись, написаний типу, це скорочення від плати. Інт сам піхвольні дужки, потім що там було. Сет, другі дужки, май паблік. Велю сам. Збрехали вам чи ні? Перевірити на практиці. Тобто так можна було ширше написати через сетер. Скорочувати можна взагалі, типу, викидати цю булочку. Ну, типу, стоп. Це викинути, це можна виконати. І тут в кінці ще там шматок рапка з кома фігурна дужка також викидає. Залишається лише такий скорочений синтез. Добре, рухаємося далі. Згідно з нашою методикою, ми малюємо view. Перед цим кілька необхідних пояснень, щоб створити зв'язок кнопки і view model. Необхідно використовувати... А, ось навіщо делегат. Тобто ось ці наші обробники, remove та add, будуть зв'язані з view model або моделлю делегатом. Використання цього, для цього подій та коду формули, чи... Не дозволено там для чистого MVVM, але якщо в нас якісь там хаосні мікси, або мікси хаосів, так, то може і використати. Але таке. Події, що використовуються, необхідно обробляти в команди, де в нас там були події, типу RisePropertyChangeEvent, так? Там були події. Але в випадку з нашими кнопками та таким обрамленням, певне обрамлення не потрібне. Існує її властивість команд. Крім того, число, яке ми будемо передавати, використовуючи delegate command, ми не bindеті до VM. Ми не будемо зв'язати з ViewModel, а передаватимо його як параметр цього, цієї delegate команди, щоб не захаращувати, так, не ускладнювати бізнес-логіку ViewModel. І уникнути певної розсинхронізації безпосереднього виклику команди та використання параметрів. Зверніть увагу на те, що схема вийшла, і особливо на місце введена червона лінія. Ось на це місце. Ну, автор дуже так власно намалював. Ну, але він намагався. Треба було його обрати, щоб. Демонструвати цей, візуалізацію. Якщо ти реалізуєш MVVM для протезів, сожалію. Тобто Женя сам сказав, буде реалізувати MVVM для протезів. А чому ви маєте це реалізовувати, Женя? А, да, ти стишка проведеться.
Ты же сетевого у нас проект. Да. Что у нас там протез? Руки чи ноги? Руки. Нехай буде ноги. Нет, до речі, на завтра потрібно ногу розпочувати. Что? Почему мы узнаем об этом сегодня? Мы человека понимаем. Мы дизайнер с процессом понадел. Про ногу? Про руку мы знаем. Да, ну, я же расчленил вас как-то. Сегодня нога, завтра рука. Я думаю, что не можем принтер дублировать в могиле. А дизайнер с процессом? Да. Должен. На чем? На рукой. Не все пальцы. Я Саня скинул вообще бит. Он не мазал. Нормально. Там 6 пальцев почему-то. Окей. Тобто, дивіться, у нас є пристрій. Це поршень. Для п'ятки у нас окремий поршень, і тут це виборили. Прикольно? Пятка зробила. Нет, ну если у человека будет типа одна нога такая, вторая обычная, на какой степени стороны? Ну это будет классно. Играешь в волейбол? Нет, ты спочатку стоишь на ступеню, а хочешь пятку. Одной ногой за вторую ногу и подпрыгиваешь. Я это просто так. Только рука. Лайфхаки во время волейбола. Ну, але ці лайфхаки, на завтра, будь ласка, подумайте, бо у вас будуть, ну, дивіться, у нашого конкурента там вже версії кінці, так? Тому маємо десь давати в ній. Що-що? Здрасте, приїхали. Оля. Ти мені цю ссылку і кидала, чи Настя? І каже, а чи є в нас конкурент? А, зв'язку з тим? Я не називав просто конкурентів для того, щоб люди не дізнавалися, що за конкурент. А ти все спалила. Вона ще нічого не спалила, але це вони, Оля. Це вони. Чого заплутано? Ну, з комерційної точки зору не можна називати конкурентів. З точки зору, щоб їх зайвий раз не рекламувати. Логічно? Да. Тому у конкуренції немає нижніх кінцівок, але ми не рекламуємо конкурентів, Оля, так? Запам'ятай. Але якщо ти хочеш назвати якісь компанії, які закінчаться на Bionics, так, то або Dynamics, там, Boston Dynamics, ну їх можна рекламувати, так? Скільки часу? Так ми ще до кінця не дійшли. Ну, але можна. Тихесенько вставай. Ми створюємо зараз Євсюков. MVVM для кінцівки можна. Кінцівка наша. Щоб зараз розпечатати, нам можна указати конкретне кількість кожної деталі. Ну, ви ж верхню кінцівку. Я протез демонстрировал. В тебе їх два. Так, добре, не буду відволікати зайву частину групи. Іншу частину групи, так, яка нас відволікає від стартапу. З інтелектуальними протезами. Але бачимо, що в нас є додавання, поле для ввода, потім кнопочка. Але автор сказав, зверніть увагу на ось цей овал. Так, є введення даних, є натискання, це делегат, це відображення колекції, це read only, це observable collections і це властивість результату. Власне, введення даних все рівно синхронізується з моделлю. Тобто, коли ми додаємо одне число, натискаємо add, делегат викликає
ViewModel. ViewModel передає керування на модель. Модель у нас оновлює нашу колекцію. Так, якщо ми натискаємо remove, то видаляємо через делегат і так далі. Начебто зрозуміло, три точечки – це колекція. Причому це в нас observable collection, це read-only. Я так гадаю. Або ці дві observable – це read-only. Ну, тобто до третьої колекції ми ще в моделі не зійшли. Давайте розглянемо, як буде відбуватися прив'язка. Вона не буде мати вигляд view, ViewModel, а буде в нас визов view, прив'язка до view. Ого! Для того, щоб досягти, використовується другий варіант байндингу, де вказується ім'я елемента та його властивості, і прив'язка буде здійснюватися у форматі binding, потім назва елементу, потім number і який шлях до нього. Бачимо, що в нас є stack panel, там є textbox верхній, який буде вміщуватися у doc panel. Це в нас команда add. Бачите, binding add command. І потім команд параметри ми можемо element name вказувати the number, ось цей number, так і вказувати past text, що це означає за past, потім розберемося. І далі в нас ще йдуть наш список. Але тут у нас спочатку йде поле сума, бо властивість textbox, який буде one-way binding, так? І кнопка видалення у нас буде знаходитись як делегат. І потім наша колекція. Вона буде байдитись до read-only колекції MyValues. Але, бачите, у remove ми маємо передавати, крім бандінгу делегату remove command, ми маємо ще передати елемент theListBox, і тут ще передати йому пас якусь властивість, яку буду передавати з нього. Тобто з текстбоксу ми будемо передавати текст нашого текстбоксу, а з при видаленні ми будемо аналізувати у нашого лістбокса, ось цього, виділений індекс. Начебто все зрозуміло. Далі, як буде виглядати наш клас MainViewModel? Будемо також наслідуватись від bindable base. Бачимо, що в нас є наша модель. Додаємо наші делегати. Так, через або прокидуємо наші змінюючіся властивості моделі до view. Бачимо, що тут анонімна функція, в якій ми будемо викликати rest property change. Що за S, що за event, якась подія. Так, і з події ми будемо витягати назву властивості, до якої буде пов'язана ця подія. Потім ми створюємо delegate command, що буде містити string. У делегаті буде аргументом string, якийсь рядок. Так, потім ми будемо його вплатити та додавати до моделі нове значення. І це значення додавання потім буде записуватись у out.iWell, integer value. Remove command нас буде також делегатом. Але сюди ми ще маємо передавати наш int, який буде чим? Що таке i? Як ви думаєте? Команда видалення. Що в неї буде за аргумент? Ну, там індекс був у списку, але ми бачимо, що i has value. Якщо у i є has value, якесь значення. Тобто воно не пусте, там всі діла. Не мінус одиниця. Якщо нічого не вибрано, то ми видаляємо з цього selected елементу за value. Так.
Бачимо, що далі ми додаємо функції команд, і ці команди мають нам повертати типу делегат. Або вони будуть мати функціональність наших делегатів. Потім до sum ми повертаємо значення з моделі нашої суми. І read-only observable collections, my values, будемо привласнювати observable collections, витягуючи звідси my public values. Увага, важливо, що прокидання повідомлень за допомогою делегатів з моделі, повідомлення про зміну суми самостійно викликати ViewModel не може, так як вона не повинна знати, що саме змінилося в моделі після виклику її методів і чи взагалі щось зміниться. Модель для ViewModel буде просто чорною скринкою, тобто вона повинна передавати введення та якісь дії користувача в моделі. І якщо модель в нас буде змінюватись, про що вона повинна повідомляти сама себе, або нас, мається на увазі ViewModel, нас буде повідомляти модель, то лише тільки тоді повідомляти наше представлення View. Власне, ось ми розглянули два приклади. Другий приклад трошки складніший для розуміння, але коли ви на практиці спробуєте використати делегати, так, і більш, скажімо так, реалізувати їх за допомогою Prism, то вам стане зрозуміло. Так, зверніть увагу, що до ваших критеріїв оцінки лабораторної робіт додалося ще що? Антон? Антон? Ще?